17 лютого в мистецькій галереї Дзига, що на вулиці Вірменській, 35, презентували виставку австралійських аборигенів під назвою «Старі майстри». Виставка є частиною програми 2017 року на честь 25-річчя встановлення дипломатичних відносин між Австралією та Україною, а також відзначення 70 років українського поселення в Австралії. У нас сьогодні черговий і несподіваний проєкт. Сьогодні у нас мистецтво австралійських аборигенів. Доброго вечора, вітаю. And that's about all the extent of my Ukrainian. Доброго вечора, вітаю. Це все, що я знаю українською. Знаю, що на дворі дуже холодно. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. І таким чином ви зможете побачити шматочок з іншого кінця світу. У нас зараз дуже тепло і жарко. Можете побачити це на екрані. Сподіваюся, що це вам допоможе трохи зігрітися. В сьогоднішньому випадку ми можемо бачити, як достатньо далеко може ставати близькі. І культура – це завжди була таким найкращим місточком, через який можна було знайомити народи і через який можна було пізнавати людей.